Доброго ранку, друзі! Сьома ранку на годиннику. 21 грудня на календарі, четверг. І як завжди у цій порі в студії тут сидимо ми з Оленькою та мною і розповідаємо цікавинки. Доброго раночку. Мною – це Ігор мав на увазі себе, Ігор Хлиня. Ну, і як я вже казав, чарівна Ольга Топольницька нікуди не дівається від нас з вами. Вона зараз розпочинає. Так, розпочну з того, також привітаю, скажу вам доброго ранку, привітаю Кирилів та Анфіс з іменинами, а також привітаю всіх з днем народження Кросфорда. Адже в 1913 році в Нью-Йорку з'явився перший в світі кросфорд на 32 слова. Його склав Артур Вінн. І зараз... хто його розгадав, той отримав що? Правильно. Наступну газету безкоштовно. Зараз, що сумно, зараз кросворди, вони перебувають на межі зникнення, тому що популярні... Сканворди вже. Ні, популярні, ну, інтернет, комп'ютери, все комп'ютеризовано. Судоку різноманітні кросворди. Ну, і кросворди паперові саме, вони втрачають свою популярність, а в інтернеті кросворди, вони абсолютно не є популярними. Не скажи, ти запитаєшся в охоронців, у них просто склади цих кросфордів, вони там... Всі слова знають. Ну, у будь-якому разі, давайте згадаємо цю хорошу гру логічну, так? Можна так і назвати? Ну, мабуть, так. Так. І сьогодні розглядаємо хоча б один кросворд. Що ще цікаво в історії трапилося? Трошки раніше, в 1844-му, вперше в Європі було використано анестезію. Микола Пирогов провів хірургічну операцію під анестезією. Але, що цікаво, в 1846-му, два роки після цього, шотландський хірург Роберт Лінсон зазначається, що вперше в Європі провів операцію під анестезією. Типу, а, це я зробив перший, ні, це я. І починають своїми скальпелями мірятись. Ну, в будь-якому разі, дивіться, ось різні джерела подають різну інформацію. Одні кажуть, що Пирогов був першим, інші кажуть, що Лінсон був першим. Ну, що скажемо, нехай це буде наш земляк. Та, нехай він буде першим. В будь-якому разі, Роберт Лінсон ще відомий як борець із застосуванням гіпнозу для хірургічних операцій. Тому відомо йому цю нішу. Хірургічні, ні. У 1890... Ну, ранок ще важко прокинути. Прокидайся, Олечка. Так, у 1891-му в одному американському коледжі відбувся перший у світі баскетбольний турнір. Та, вітаємо всіх баскетболістів та, зокрема, нашого режисера Сашка. У 1937-му в Голлівуді відбулася прем'єра першого повнометражного мультфільму «Білосніжка» і «Семеро гномів». Над 83-хвилинним мультфільмом працювало аж, знаєш, скільки? 750 художників. Та. У 1970 році відбулася історична подія. Елвіс Преслі і Річард Ніксон зустрілися в овальному кабінеті в Білому домі. І причина та обставини цієї зустрічі, вони показуються в фільмі «Елвіс зустрічає Ніксона», знятий в 97 році. Правда, в минулому році зробили рімейк на цю стрічку. Та. У 2001 році в прокат вийшла стрічка «Ігри розуму» з Расселом Кроу у головній ролі. Фільм отримав 4 Оскари, «Золотий глобус» і був відзначений декількома преміями БАФТА. Бачив цей фільм, так? БАФТА? Що це за премія така? Оце така дуже важлива премія, треба знати. Так ось. Тобто ти теж не знаєш, так? Стрічку бачив? Бачив. Подобається? Так. Хто не бачив, перегляньте, дуже цікаво. У 2005 році Елтон Джон і його бойфренд Девід Ферніш одружилися. Це був один з перших гомосексуальних шлюбів у Великобританії. Ось такі події цього дня стали. А що зараз цікаво робиться? Зараз, ось буквально на днях. Що? Поляк пролетів над Карпатами на планері і показав просто приголомшливі фото. Я пропоную їх на екранчики, я далі буду казати. Так, польський авіатор Себастьян Кава пролетів над зимовими українськими Карпатами на своєму планері ASH-25. Просто неймовірні фотки, неймовірні краєвиди відкриваються з висоти такого пташиного польоту. Ну, не знаю, це пташини чи не пташини. Так, Себастьян Кава стартував на аеродромі Жерніця в 50 кілометрах від українського кордону. В Україні він пролетів над гірськими масивами Горгани і Чорногора. Долетівши до румунського кордону, повернувся назад. У виконанні рейсу пілотові допомагали диспетчери польського аеронавігаційного агентства, які перебували в диспетчерській вишці Окенце в Варшавському аеропорту імені Шопена. Ось. Планер
виконував політ на висоті 6000 метрів, тобто не пташиного польоту взагалі. Так, після кружляння над українськими Карпатами пілот повернувся до Польщі, загалом пролетів близько 750 кілометрів. А він сам фотографував, так? Він сам знаходився на борту літака? Не повідомляється у цьому повідомленні. Просто було б дивно, якби він і кермував літаком, і фотографував. Скоріше за все, були там ще хтось. А може там... Ну, українські Карпати гарні з якоїсь сторони не поглянь. Чи спіднизу, чи зверху, чи по бокам. Поляку знадобилося 3 місяці для отримання дозволу від української влади на виконання єдиного польоту над українськими Карпатами, розумієш? 3 місяці. 3 місяці він домагався цього дозволу, йому його дали, і він облетів, зробив це все класно. Ну, фотки дійсно приголомшливі. Угу, згодна. А ще не менш зимові наші Карпати – це просто... Та й літні Карпати. А літні взагалі так. Так. Ну, я просто бував саме влітку, в літню пору. Так, це неймовірна краса, взимку, мабуть, це ще красивіше, але треба, ну, треба спорядження, щоб туди піднятися, ну, необхідно. Так, а я розкажу не менш приголомшливу історію, яка сталася британському Шеффілді з 49-річною жіночкою Вікі Джонс. Що з нею сталося? Зараз розповім. Вона прибирала в будиночці у своїй прабабусі, і знайшла в шафі 2 коробочки з-під шоколаду. Одна з них була пуста, а друга містила 3 шматочки шоколади. Що цікаво, цьому шоколаду аж 115 років. І він не розтанув нічого. Ні. І знаєш, що? Я думаю, що ця жіночка зробила? Ну, вона його спробувала. З'їла, мабуть. Я б теж спробував. 115 років? Ну, чому б ти раритет. Це робив? Шоколад випустили в 1902 році на честь коронації прадіда нинішньої королеви Едуарда VII та його дружини Олександра. Ось вона скуштувала, знайшла в собі сміливість це зробити. Ну, нормально все з нею. З нею, так, все нормально. Шоколад, як не дивно, вона не відчула ніяких наслідків для здоров'я від цього експерименту. Що вона розказала? Я не можу сказати, що він смачний. Він втратив свій колір і зблід. Я описала б його структуру як розсипчату. Ось. Щодо смаку, вона нічого вирішила, мабуть, утриматись. Можливо, не сподобався смак. А ось Джонс припускає, що він цей шоколад може коштувати чималеньку суму, правда ж? Але вона сказала, що ніколи в житті його не продасть. Тож, мабуть, сподобався і буде потихесенько його їсти. Потихесенько, дуже потихесенько. Собі хоп, до кави, там, до чаю і так далі. Ну, я не знаю, шоколад, він, якщо тоді робили такий, знаєш, на славу, то що він може зіпсувати? А я тобі скажу, точно робили на славу, тому що ось у мене в житті була така історія. А в дитинстві, ну, завжди ж дарують цукерочки, та? І ти ховала їх? Ні, не я ховала, їх одразу з'їдала, а мій брат, він їх ховав. І, ну, і дуже повільно їх їв. І якось я вирішила взяти в нього одну цукерочку, все ж таки тихенько. І я подивилась, і там вже, вибачте, вже живі організми з'явилися на тих цукерочках. Та. І це пролежали вони лише рік. А тут 115 років, і шоколад, ну, по суті, ну, ще їстівний виявляється. Ну, будь-якому разі, це ж як треба його любити, щоб... Ні, ну це просто був експеримент. Добре, до наступної новини остання. В Швейцарії побудували найстрімкіший в світі фунікулер. Найстрімкіший? Найстрімкіший, дивись на відео. Оцей фунікулер отримав у Швейцарії нову канатну дорогу з Швіца в Штоос, яку будували скільки, ти думаєш, років? 5, 10, 15. 14 років, майже, ти була близько. 14 років будували цю дорогу. Так, новий фунікулер курсує з міста Швіц, розташованого в долині, на високогірний кліматичний курорт Штоос. Ось, цей проєкт обійшовся країні у 44,5 мільйона євро. Але цей фунікулер – вершина швейцарського дизайну, як стверджують розробники. Так, яким би не був крутий спуск або підйом, вагончики, що нагадують пивні бочки, завжди знаходяться в горизонтальному положенні завдяки функції контролю за рівнем висоти. Адже Штоос знаходиться на висоті 1300 тобто, метрів. Тобто ноги не задираються? Ні, от, як би не було там от, круто, ти завжди стоїш в горизонтальному або сидиш в горизонтальному положенні. Так, над створенням дива техніки інженери і будівельники працювали, як я вже казав, 14 років. Він повинен був замінити застарілий поїзд, який працював в кантоні Швіц з 1933 року ще аж. Ось. Довжина канатної дороги 50 кілометрів, висота підйому 443 метри, швидкість такого фунікулеру 10 метрів на секунду. Як на мене, дуже навіть дійсно круто. І знову ж ти про гори розповідаєш. Так, бачиш, не задумуючись, у мене підбірочка гірська вийшла. Ну, мабуть, все. Мабуть, це на підсвідомому рівні, тому що все, я просто хочу в гори. Мабуть, Новий рік тобі потрібно зустріти в горах. Так і буде. Я буду їздити.
Ну, добре. А ну, де б ви Новий рік не зустрічали, головне, що ви зустріли його з близькими вам людьми, а кожен ранок зустрічаєте з ранком у світі. Вже завтра ми зустрінемось. Побачимось.